Релігійні аферисти урудують на Прикарпатті. Вони бродять селами і напрошуються до осель. На перший погляд, з різдвяною метою – освятити помешкання. Щоправда, після їхнього освячення з домівок зникають не лише нечисть, а й усі гроші. Христос страждає. Євдокія Ячишин тепер міцно зачиняє за собою двері, бо востаннє, коли залишила їх відчиненими, виявила вдома непрошеного псевдосвященника. А я все запираю за собою двері, а то де забула. Ну я до хати, а він же того править. І якесь меро каже, без цього мастері там, де вас болет. Ну то і все. Чоловік у рясі зайшов без попередження і почав нібито освячувати приміщення. Побожна пенсіонерка перелякалася, адже цього священника раніше не бачила. Проте нічого йому не сказала. На Прикарпатті не прийнято проганяти отців. Старенька вибігла з хати. Бо мені дала пенсію, а я мала ту кишеню в свідрі, та й в кишені тримала. А я став пенсію, думаю, хоч кичу, бо найзагад не буду мати за що запитати. Опісля псевдосвященик забрав у пенсіонерки дрібні гроші, приготовлені для засівальників. Потім зник, а разом з ним пропали усі відкладені заощадження – приблизно 900 гривень. Оплати я собі тримаю гроші. Ось які були дрібні, що я дітям їх тував. А у ці другі кишені було, якщо так, пенсію. Наразі це перше пограбування релігійних аферистів на Прикарпатті. Правоохоронці кажуть, зазвичай вони орудують на водохреще. Грабіжника у рясі нині розшукує міліція. Чоловік був вдягнений в чорну куртку, чорні штани, десь приблизно 25-30 років, такий трошки схильний до повноти. Служителі церкви попереджають, аби не стати черговою жертвою аферистів, не варто пускати незнайомих душпастирів до хати. Ми звертаємося до всіх парафіян, віруючих нашої греко-католицької церкви архієпархії Івано-Франківської, з тим, щоб люди були пильними, уважними, тому що багато людей зловживають тим моментом, щоб нажитися матеріально. То люди хочуть таким легким способом збагатитися, але це багатство, воно є дуже короткочасне. І якщо це є вже зафіксоване, значить це вже є викрита та фальшива справа. В Івано-Франківському катедральному соборі додають, священники окроплюють лише ті помешкання, в які їх пускають господарі. До речі, істинні душпастирі роблять це безкоштовно. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на Вежі.